В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку четверга. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі внаслідок ворожих обстрілів один військовослужбовець об'єднаних сил загинув, ще один поранений. Усього бойовики 12 разів порушили режим припинення вогню, атакували українські позиції неподалік Талаківки, Водяного та Новогригорівки. На кожний обстріл противник отримав відповідь. За даними розвідки, одного окупанта знищено, ще 4 поранено. У Мінську домовилися про припинення вогню в Станиці Луганській з 10 червня. Про це повідомив Леонід Кучма, який знову представляє Україну на переговорах. Він також запропонував зняти економічну блокаду з ОРДЛО. Говорили на засіданні про долю українських військовополонених, зокрема, незаконно ув'язнених у Росії моряків. Але жодних рішень з цього питання не було. 2 поліцейських, підозрюваних у вбивстві 5-річного Кирила Тлялова, звільнили зі служби заднім числом від 3 червня. Голова Нацполіції Сергій Князєв наголосив, після трагедії зняв з посад керівний склад поліції Київщини, а найближчим часом перевірить усі факти недбалої поведінки працівників на дозвіллі. Полісменів, що поплюжать честь мундира, на службі не буде. Нагадаю, копів, через яких загинув хлопчик, суд напередодні заарештував на 2 місяці без права внесення застави. Зброю, з якою застрелили дитину, ще не знайшли. Кримінальне провадження кваліфікують за статтею «умисне убивство». Максимальне покарання – довічне ув'язнення. Вивченням місця події, проведеним оглядом, вивченням всієї обстановки, яка відбувалась, а також показань свідків, було зроблено висновки чіткі про те, що підозрювані розуміли і усвідомлювали напрямок, можливу траєкторію, а також знали, що в цьому місці знаходяться діти. І сьогодні мають оголосити вироки 5 обвинуваченим у замаху на громадську активістку Катерину Гандзюк. Як повідомляли раніше, підозрюваний в організації нападу Сергій Торбін на замовлення осіб, імена яких не називали, схилив інших 4 обвинувачених до участі в замаху. Усі 5 визнали свою провину і погодилися на угоду зі слідством. Прокурори проситимуть для Торбіна до 6,5 років ув'язнення, для інших – від 3 до 6. Нагадаю, напад на херсонську активістку Катерину Гандзюк стався торік у липні. Жінку облили кислотою, і за кілька місяців після численних операцій вона померла. А розслідування у справі про напад на черкаського журналіста Вадима Комарова забуксувало. Нагадаю, на чоловіка напали на початку травня, і він досі у комі. Напередодні на прес-конференції правоохоронці відзвітували, допитали понад 1000 осіб, опрацювали відео із 100 вуличних камер спостереження. Втім, жодних результатів. Ані підозрюваних, ані знаряддя, яким побили Комарова, немає. Розглядають щонайменше 3 версії замаху на журналіста, зокрема і професійну діяльність. Першу видвигаємо версію, пов'язану з професійною діяльністю. Другу версію видвигаємо ту, що не встановлена особа, раптово виник конфлікт, його не стоїть відкидати, і корисливо-насильницький характер. Але вона була відкинута в ході досудового розслідування в зв'язку з тим, що речі і майно потерпілого, зі слів родичів, знаходилось при ньому. У Харкові учасники спілки ветеранів АТО пікетували господарський суд. Там розглядали справи про скасування дозволів на виділення земельних ділянок учасникам бойових дій. За словами активістів, за законом ветерани отримали по 2 гектари сільськогосподарських угідь, належно оформили документи. А тепер фермери, які орендували ці землі, масово почали позиватися до суду з проханням повернути їх. Наразі в спілці ветеранів АТО нарахували 400 земельних ділянок, які хочуть відібрати. Хлопцы сдали деньги, сделали уже за свои деньги проекты, получили, сделали документы, и оказалось как-то, что хозяйство, которое до этого обрабатывало, подало в суд на скасование этих дозволов. Это становится системой. Это уже разные абсолютно фермерские хозяйства, общество с ограниченной ответственностью, различные собственники пытаются таким образом отобрать у нас то, что положено нам. Людям, вообще гражданам Украины. Все судебные заседания практически проходят одинаково. Позовы как под копирку идут от разных позывачей. Купальний сезон відкрито. На пляжах уже чимало відпочивальників, тож рятувальники насторожі. Які небезпеки чигають на людей та що необхідно знати про поведінку на воді, розкажуть наші запорізькі кореспонденти. Давайте, дружненько.
Це лише на перший погляд здається, що рятувальники заважають спокійно відпочивати на міському пляжі Запоріжжя. Насправді, кажуть вони, дбають про безпеку. А ви правила поведінки на воді знаєте? Да. Так. А які? Не забувай за бики. Правильно. Потім... Не тепіть друг друга. Такі профілактичні рейди міськими пляжами – не примха, а необхідність, кажуть рятувальники. Особливо перед початком купального сезону, адже статистика нещасних випадків на воді сумна. Лише торік в області затонуло 57 людей, майже 400 врятували. Якщо людині повторити декілька разів, то на наступний раз вона запам'ятає. І якщо ми розповімо громадянам, вони будуть розповідати своїм друзям, дітям, також дітям говорити про те, як поводитися на воді. Утім, не словом єдиним. Доки одні слухають правила поведінки на воді, інші відпрацьовують навички порятунку людей на практиці. Не все виходить з першого разу. Давай попробуємо. Ну, нічого. Навчаючи інших, рятувальники і самі показали, на що здатні. Провели навчання, наближені до реальних подій. Потопельника доправляють до берега і надають першу медичну допомогу. В основному возвращаємо запливших, які запливають на середину Дніпра, не розраховують свої сили. Возвращаємо. Об'ясняємо, що так робити не можна, привозимо к берегу. Такі навчально-профілактичні рейди на запорізьких пляжах проводитимуть чи не щотижня. Тож, кажуть рятувальники, сумувати їм тут не доведеться, адже попереду ціле літо. Катерина Сирокова, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя. Уже за два тижні столичні інспектори з паркування почнуть штрафувати порушників. Максимальне покарання за неправильно припарковане авто – 510 гривень або евакуація. У пілотному режимі служба працює вже місяць і щодня фіксує сотні порушень. Як це відбувається, бачила Магда Кривов'яз. Інспекція з паркування, доброго дня. Здравствуйте. Ви стали ближче 10 метрів від пішохідного переходу. Я знаю, що я порушую. Фіксую порушення. Чи ви їдете? Ні, я поїду. Паркування на пішохідному переході на смузі для громадського транспорту під знаком «Парковка та стоянка заборонена». У центрі Києва правила паркування порушують чинно на кожному кроці. Тут смуга для руху громадського транспорту, ось знак 5.11, заборонене паркування, штраф 510 гривень. Або і також можлива евакуація автомобілів. Всі продовжують паркуватися. Від 9 ранку інспектори з паркування патрулюють столичні вулиці. Їхнє завдання – виявляти порушників. А основна причина в центрі – це заторів, це неправильно припарковані автомобілі, з якими ми зараз будемо якось розбиратись. Якщо водій присутній, зараз ми розмовляємо з водіями і проводимо роз'яснювальну роботу. Якщо ж водія немає, інспектор виписує попередження та фіксує порушення на камеру. Водії здебільшого розуміють свою правину і відразу ж їдуть, але не всі. 10 років все було добре, правда? 10 років я паркувався, 10 років з поліцією у мене завжди були нормальні відносини. 10 років вони утверджували, що це законно. Появились ви, тепер це незаконно. Від переходу пішохідного 10 метрів ми повинні залишати. Що від в'їзду? По-перше, людина не хоче витрачати кошти на парковку. Це раз фактор. Другий фактор – це ми не хочемо довго, ми не хочемо ходити. Ми залишили машину прямо біля магазину або біля кафе. Тобто ми не будемо ходити. Наразі в столиці лише 10 таких інспекторів, проте набір триває. Кожен з них за день виявляє близько сотні порушників. Поки що працюють у пілотному режимі та обмежуються попередженнями. Однак за два тижні вже почнуть штрафувати. Два питання, які залишилось вирішити, це сертифіковані захищені прилади, а також єдиний державний реєстр адміністративних правопорушень в сфері безпеки дорожнього руху, який ми чекаємо від МВС. Що саме за прилади мають бути? Це планшет, який буде фіксувати порушника. Він має бути захищений. Захищений в плані захищення інформації. Тож зовсім скоро, припаркувавшись не за правилами, водії мають бути готові сплатити понад 500 гривень штрафу. У службі також попереджають, автівки будуть евакуйовувати, якщо ті заважатимуть руху. Магда Кривов'яз, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Нашої з вами допомоги потребує Денис Матійчук з Вінниці. У свої неповні три дитина вже 2 роки бореться з рідкісним раковим захворюванням. Онкологія буквально з'їдає органи та кістки хлопчика зсередини. Рідні Дениска знайшли клініку, де хворобу успішно лікують, але ціна одужання – 80 тисяч євро. Папа,
він дуже чутливий. Маленький Дениско дуже любить допомагати мамі та бабусі готувати. Постійно грається з посудом. Щоправда, наразі лише іграшковим. І не вдома, а в стінах обласної лікарні, куди вперше потрапив, що 5 місяців. Ми потрапили туди з скаргами на ніжку. І після обстеження, аналізів, ще буквально через місяць-півтора нам діагностували це захворювання, яке ми зараз на даний момент лікуємо. Це гістеоцитоз клітинного Нейнгарса. Захворювання доволі рідкісне, і Дениско мужньо бореться з ним уже понад 2 роки. Але довгоочікуваної ремісії досягти не вдається. Хлопчик переніс операції, реанімацію та тривалий курс хіміотерапії, якою підтримують його організм. Зараз стало питання про те, що в нього залишилось одне вогнище в крилі з духовиної кістки. Йому це вогнище треба видалити. Для того, щоб знати, потрібна йому хіміотерапія далі, не потрібна йому хіміотерапія далі. Якщо йому потрібна хіміотерапія, повинна бути продовжена, то є в якому об'ємі. Якщо операція може поставити крапку в 2-річній історії хвороби, то ця операція має бути виконана, звичайно, максимально швидко. Проте мама хлопчика Аліна такої операції боїться. Денис вже переніс 2 операції на бедрі, там, де рекомендують лікарі. Але на даний момент пухлина знаходиться всередині, загнута всередині бедра. Я не можу погодитися на цю операцію. Це каліцтво. Багатонадійні шанси на одужання Дениска без операційного втручання дають італійські лікарі. Ми звернулися до клініки Італії. Ця клініка якраз спеціалізується на рідкісних захворюваннях, виліковує таких маленьких діток. Тому у нас дуже велика надія, що нам там допоможуть. Утім, коштує цей шанс 80 тисяч євро, які рідним хлопчика ніяк не вдається зібрати самотужки. Аліна вірить, що завдяки небайдужим її син обов'язково одужає. І вже вдома залюбки допомагатиме їй разом готувати смаколики. Анастасія Старовит, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Денискові можете і ви. Для нього зараз важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Дипломати ЄС схвалили продовження антиросійських санкцій через анексію Криму ще на рік. Наступного тижня це рішення мають розглянути уряди країн-членів. Передбачені візові та економічні обмеження для російських громадян та компаній, а ще заборона на інвестиції у Криму та заходження кораблів у порти півострова. Крім того, українське МЗС запропонувало Брюсселю розширити санкції проти Кремля через російські паспорти, які почали видавати на окупованих територіях Донбасу. Це питання досі на розгляді європейських чиновників. Британське МЗС оприлюднило доповідь про порушення Росією прав людини в Криму та на Донбасі. У ньому Лондон звертає увагу на те, що Москва продовжує протиправні дії на анексованому півострові, чинить утиски щодо кримських татар, а ще не допускає туди міжнародних спостерігачів. Також підтримує сепаратистів на сході України, постачаючи їм зброю та порушуючи Мінські угоди. Окремо згадується незаконне ув'язнення українського режисера Олега Сенцова та його голодування впродовж 145 днів. Форін офіс наголошує, підтримка Росією конфлікту на Донбасі призвела до понад 10 тисяч смертей і примусила 1,5 мільйона українців покинути свої домівки. Нові докази причетності російських військових до катастрофи рейсу MH17 на Донбасі. Документи, що підтверджують присутність у регіоні службовців Курського підрозділу ПВО у день, коли був збитий малайзійський «Боїнг», опублікувала російська «Нова газета». Це телефонограма з наказом про супровід військової техніки дорогами поблизу українського кордону, а також наказ про забезпечення 150 вояків 5-денними пайками для проведення бойової операції. Ці дані підтверджують версію міжнародної групи слідчих, що пасажирський лайнер збила ракета, випущена з російського «Бука». Москва свою причетність до трагедії, яка забрала життя 298 людей, заперечує. У Швейцарії обірвалася канатна дорога, загинув робітник, ще 6 травмовані. Вони саме проводили техобслуговування підйомника, коли тріснув трос. Нещастя трапилося поблизу відомого гірськолижного курорту Енгельберг. Туристів цієї миті поряд не було. Щороку механічні підйомники на довколишніх горах перевозять близько 1,5 мільйона відпочивальників.
Нещасний випадок стався на новому підйомнику на гору Тітли. Це після 4 років експлуатації працівники хотіли на кілька метрів скоротити трос, бо він дещо видовжувався. Коли канат потягнули, той лопнув, просто вибухнув у повітрі, упав і вдарив робітників. Причину інциденту ми з'ясовуємо. 12 людей постраждали унаслідок вибуху в аеропорту в американському штаті Нью-Мексико. Здетонували святкові феєрверки. Більшість потерпілих – рятувальники, що прибули на місце пригоди. Двоє з них у тяжкому стані. Причини інциденту з'ясовують. У Вашингтоні після реставрації відкривається зала з кам'янілостей музею природничої історії. Її зібрання містить найбільшу в світі колекцію решток давніх істот. А виставки – улюблене місце сімейного відпочинку для більшості американців та туристів. Чим дивуватиме музей нині, розкаже Ольга Жидецька. 110 мільйонів доларів і 5 років копіткої праці науковців, інженерів та будівельників. Після тривалої паузи на реконструкцію для відвідувачів нарешті відкривають відому залу з кам'янілостей Національного музею природничої історії. На майже 3000 квадратних метрів глядачі зможуть ознайомитися з усім розмаїттям життя на землі – від найменших комах до динозаврів. Прийшовши на цю виставку, люди побачать дивовижну історію. Це історія нашої планети від самого зародження життя на Землі до сьогодення з проекцією на майбутнє. За час ремонту приміщення оновили експонати. Зокрема, скелети динозаврів побували на так званій фабриці кісток у Канаді. Фахівці цієї художньої наукової організації почистили, відновили доісторичні кістяки і надали їм нові. Динамічніші та точніші з наукового погляду пози, а деякі навіть оживили. Та музейники вражатимуть глядачів не лише давніми рештками. Ідея виставки – провести гостей крізь усі епохи і навіть допомогти зазирнути в майбутнє. Наша експозиція особлива тим, що об'єднує усі форми життя, які збереглися у вигляді скам'янілостей, і показує, як вони пов'язані одна з одною і як вони сформували екосистеми у часі. Автори виставки переконані, така експозиція нікого не залишить байдужим і вкотре покаже людству, як важливо берегти багатство і рівновагу природи. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. Запаморочливий порятунок. В Аризоні травмовану під час прогулянки в горах 75-річну бабусю евакуювали гелікоптером. Однак люлька з пасажиркою раптом стала швидко обертатися довкола своєї осі. Врешті пілотові вдалося стабілізувати спорядження. Постраждалу доправили до лікарні. Пригода на стані пенсіонерки не позначилася. У Таїланді добігла кінця грандіозна виставка домашніх улюбленців. На шестиденному заході можна було побачити лускатих, пернатих та кудлатих плеканців з багатьох країн. Подбали організатори і про конкурси та розваги, і для них, і для господарів. Увінчали дійство парадом кумедного вбрання для чотирилапих. І на цій позитивній ноті я з вами прощаюся і бажаю лише хороших новин сьогодні. Оновлену картину дня мої колеги підготують вже на 12-ту. До зустрічі завтра.